Тетяна – інструктор з бойової підготовки. Вона пояснює закарпатським нацгвардійцям їх сьогоднішнє завдання. Сьогодні ми з вами будемо відпрацьовувати елементи надання самодопомоги і взаємодопомоги, реагування на контакт і евакуація пораненого в безпечне місце. Працюватимуть військові в лісі в умовах наближених до реальності. Їх завдання – обстежити територію та в разі небезпеки правильно зреагувати та надати допомогу пораненим. Бійці рушили. Та територія виявилась замінованою. Вже за кілька хвилин виконання завдання бригада потрапляє у ворожу пастку. Держу! Держу! Іду! Іду! Гори диму, купа поранених. За сценарієм хлопці зачепили розтяжку у Мирослава кровотеча. Завдання побратимів – зупинити її та доставити пораненого бійця до медика. Нам потрібно скомунікувати з пораненим, визначити, що йому потрібна допомога, і ми рухаємося до нього. Рухаємося завжди максимально понижений силует, тобто лежачи. Ми працюємо в зоні, де ведуться активні бойові дії. Ми підійшли до нього. Перше, що нам потрібно, якщо в нього є тут автомат, ми зброю ставимо на запобіжник. Якщо можливо, її відкидаємо в сторону, якщо ні, то зброя залишається на ньому. Не завжди є час маніпулювати зі зброєю. Потім розвертаємо його до себе, оглядаємо його на предмет кровотечі, визначили, що в нас кровотеча тут. Розвертаємо його таким чином, щоб ми захищалися його бронежилетом. Тетяна з'ясувала у бійця поранення ноги. Аби допомогти побратим, вона використовує турнікет. Відповідно, якщо в нього поранена нижня кінцівка, ми підтягнули до себе нижню кінцівочку і накладаємо турнікет. Високо на одяг, тому що нам не видно, де конкретно є місце поранення. Затягаємо максимально туго перший тур і крутимо вороточком. Крутимо вороточком до повної зупинки кровотечі. Зафіксували стрічку тайм. По можливості фіксуємо час. Усі ці маніпуляції повторюють по черзі нацгвардійці, адже мають навчитися грамотно надавати допомогу. Коли кровотеча зупинена, хлопці ведуть пораненого до медика. Готовий. Отход двойками назад. Плюс. Іду. Ще один інструктор з бойової підготовки на прізвисько Степан Андрійович показує, як повинна виглядати аптечка бійця. Для роботи з пораненнями у мене в руках зараз є так званий бандаж. Він має такі ріжки для стиснення, і кожен військовослужбовець має знати, як використовувати той бандаж, як його накладати. А травматичні ножиці, навіщо вони для військовослужбовців? Ми можемо звернути увагу те, що тут є, вони тупі. І якщо я проводжу по тілу військовослужбовця, я його не пораню. Вони є достатньо міцні, в них є ребра жорсткості, вони не демаскують бійця, вони зеленого або чорного кольорів. І вони настільки міцні, що вони розрізають берці. Проста косинка для того, щоб імобілізувати поранену верхню кінцівку. Так звані такі ситка для того, щоб можна було захистити поранене око. Не всіх поки що є балістичні маски або окуляри якісні, тому частим випадком є поранення все ж таки очей. А це вже важка артилерія, наплічник бійця-рятувальника. М'які ноші – це супер річ, тому що вона не потребує багато місця, але ми можемо військовослужбовця добре зафіксувати, він нас не випаде. Наприклад, люди, в яких є поранення спини, ми їх називаємо спинальники. Очевидно, що будь-який рух такого пораненого, він веде до додаткової травматизації, тому в комплекті бійця-рятувальника є так звані тверді ноші. Власне, Степан Андрійович у 2015 році понад 8 місяців пробув у зоні АТО. Усі ці навики стали йому в нагоді. Після навчань, які тривали 3,5 місяці, в мене вже був сертифікат як санінструктора, і мене було відіслано виконувати бойове завдання. Ми якраз займалися тим, щоб вибудувати ланцюг евакуації, тому що вже було зрозуміло за рік війни, що найважливішим є 41 хвилин. Якщо за 41 хвилин військовослужбовця, навіть важко пораненого, можливо евакуювати, то в нього є набагато більше шансів. Були дні по 3 поранених щодня, були дні 20, тобто інтенсивність була.
Такі навчання нацгвардійці проходять систематично, удосконалюють свої навички, аби бути готовими до будь-яких ситуацій. Інструктори бойової підготовки вирішили навчити діяти в небезпечних ситуаціях і журналістів. Сергій Гудак – фотограф, змінив фотоапарат на зброю і рушив у ліс із своєю бригадою. Так, всі на місці, слухаємо інструктора. Та де там? Там поранено. Вона бачить більше. А тепер на плече, будь ласка. Все. Відпрацьовуємо максимально високо. Максимально високо. Для того, щоб це зробити, вам анатомічно було б легко на сторону вашого бійця. Так? Тоді це коліно. І ви зможете тоді пропрацювати, так? Одразу, Ірина, ти це не прикриваєш, не побігала. Завдання було непростим, але усі впорались. Все ж таки ми разом боремось з спільним ворогом і треба вміти як користуватися зброєю, так і надавати допомогу пораненим. Як журналісти, так і військові, усі ще розподіваються, що вже найближчим часом над Україною знову буде мирне небо. І ці навики, яким навчали нацгвардійців, не доведеться використовувати у реальному житті.